Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Michelin, модель V12266. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині у нас є чохол. Сам компресор. Додатковий запобіжник. І також інструкція з гарантійним талоном. Компресор повністю в пластиковому корпусі. З задньої сторони, бачимо, є в ніші додаткові насадки. Також є ніша з одної сторони для дрота підключення. Підключення на 12 вольт прикурювач. Довжина кабелю живлення 3 метри. З іншої сторони маємо шланг для накачування довжиною 70 см. Тут у нас під заглушкою є роз'єм для прикурювача і також повноцінний USB роз'єм. Кнопка увімкнення, є також ліхтарик додатково. Невеличкий дисплей, можна виставити функцію автостоп, потрібний тиск задаєте, компресор накачує до цього тиску і автоматично вимикається. Давайте під'єднаємо живлення 12 вольт. Під'єднали живлення, ось так от вмикається ліхтарик. Ну і тепер давайте послухаємо, як він буде працювати. Не дивлячись на свої компактні розміри, доволі таки потужно працює компресор. Ну і не сказав би, що надто гучно. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.